Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. В Новій Одесі чоловік стріляв по дітях із саморобної зброї, внаслідок чого хлопця та двох дівчат забрали карети швидкої медичної допомоги. Я гуляв з дівчатами на дворі, бігали. Вони за мною, а я потім за ними. Потім він не вийшов і почав чимось стріляти. Тепер спічечним коробком і потім нозі. У нього в руки зірвалося, на нас полетіли. У будинку на вулиці Театральній 25В у одному з під'їздів відключили газопостачання. Мешканці п'ятиповерхівки сьомий день готують їжу за допомогою електроприладів. Води гарячої ні, ні помитися, ні другі процедури зробити, вот. Ні постирати, то ж саме, стільки зібралося. Тож про ці та інші події більш докладно. В Новій Одесі чоловік стріляв по дітях із саморобної зброї, внаслідок чого хлопця та двох дівчат забрали карета швидкої медичної допомоги. Інцидент стався 9 вересня близько 17 години. Свідки кажуть, почули постріл. Вийшовши на вулицю, побачили скривавлених дітей, які розбігалися в різні сторони. Одразу викликали поліцію та швидку. Дядь Саша, да. Зробив, власне, вогнестрільне саморобне оружие, натикав туди пороха, засипав осколків і стріляв по дітям. Трьох дітей відвезли до Новоодеської центральної районної лікарні. Вчора до нас поступили троє хворих, поранених від наслідків чоловіка, який стріляв з вогнепальної зброї, як мені як зрозумів, саморобного походження. Внаслідок одна дитина, якій 12 років, у нас знаходилась в реанімаційній палаті. Двох дівчат, 5 та 9 років, оглянувши, лікарі відпустили додому. 12-річного хлопця відправили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Зараз він знаходиться у реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий. Сьогодні планується йому провести декілька складних операцій. Дитина у свідомості, життю, нічого не загрожує. Медики тримають ситуацію під контролем. Я гуляв з дівчатами на дворі, бігали. Вони за мною, а я потім за ними. Потім він не вийшов і почав чимось стріляти. Тепер спічечним коробком і потім нозі. У нього в руки зірвалося, на нас полетіли. Мені попало два рази у ногу, все за вухо і три рази в спину. Сьогодні вранці до лікарні доставлена 9-річна дівчинка. В неї травми середньої важкості. Дитина в свідомості, знаходиться у хірургічному відділенні. Миколаївські фахівці роблять усе необхідне для того, щоб зберегти здоров'я дітей. Зумисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Слідчими слідчого управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Замах на умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. В поліції кажуть, що чоловік, який стріляв по дітях, раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Сусіди говорять про нього наступне. Всім огрожав, але він з головою не дружив. Внаслідок пострілу поранив і себе. 68-річний чоловік знаходиться в лікарні під наглядом поліції. Чоловіку вже оголосили про підозру. 11 вересня в Миколаївському центральному районному суді йому обиратимуть запобіжний захід. Телефоном нам повідомили, у якому стані перебувають діти на цю годину. На цей час стан хлопчика стабільний, медики провели всі необхідні маніпуляції та лікування. Зараз вже є позитивна динаміка, дитина при сознанні і знаходиться зараз в хірургічному відділенні. Є позитивна динаміка, завдяки професіоналізму медиків збережено здоров'я та життя ще й однієї дитини. Що стосується дівчини, яка знаходилась в травматологічному відділенні, в неї теж є позитивна динаміка. І дитина одужує, і ми сподіваємось, що вже скоро діти будуть вдома. Третя дівчинка так і знаходиться вдома, вона лікується амбулаторно під наглядом лікарів. Мешканці квартир, які минулого четверга затопило через зливу і недроблений дах, звернулись до експертів, які оцінять масштаби та обсяги фінансових втрат людей.
Тетяна Попович живе у квартирі на 9-му поверсі будинку за адресою космонавтів 148Г. Її квартиру затопило під час зливи. Жінка хоче, аби їй компенсували вартість зіпсованого ремонту. На сьогодні ми вже зверталися до департаменту ЖКХ, ми зверталися до начальника ЖЕКу, ми зверталися, виїжджала до нас слідчо-оперативна група, які приймали у нас заяви потерпілих від мене та від моїх сусідів. На сьогодні я написала до урядової системи лист звернення, зателефонувала на гарячу лінію 1545, вони відреагували, сказали, що на сьогодні це питання буде вирішуватися. Після чого ми звернулися на експертну оцінку, для того, щоб була незалежна оцінка. Ніхто не захотів братися за це, тому що це йде судовий порядок, з державою судитися всі бояться. Але питання треба якось рішати. Ми зателефонували на гарячу лінію до нашого губернатора Савченка, після чого ми знайшли людину, незалежного експерта, який після обіду вийде і буде займатися цим питанням. З 6 квартир, які були затоплені в результаті зливи, мешканці 4 звернулися з заявою до поліції, в тому числі і Світлана Швець. Будемо писати, будемо дзвонити, будемо звертатися. Будемо писати, будемо телефонувати, будемо звертатись, тому що почати ремонт даху, не маючи матеріалів, навіщо було знімати покриття старе, якщо немає нових матеріалів? Капітальний ремонт даху не завершено. Згідно угоди з департаментом житлово-комунального господарства, вони мають надати матеріали або гроші для проведення робіт. Підрядник звернувся зі своїми розрахунками. Він, відповідно, звернувся до мене, проінформував мене, сказав, що необхідно для завершення робіт. Ця сума в середині серпня була 70 тисяч гривень. Сьогодні йому необхідно ще 30 тисяч гривень. 30 тисяч у департаменту житлово-комунального господарства немає, тому підрядник, аби попередити повторення підтоплення, один з етапів ремонту даху зробив за гроші мешканців будинку. Я пропонував жильцям варіант, який, скажімо так, найоптимальніший на даний момент. Я запропонував мешканцям варіант, який був найоптимальнішим на даний момент. Придбати частину цих матеріалів, точніше, щоб закрити частину недоробленого даху, хоча б нижній шар, щоб попередити наступні протікання, тому що в департаменті ЖКГ питання ніяк не вирішується. Виконуючий обов'язки директор департаменту житлово-комунального господарства Віталій Кузнецов говорить, що гроші для завершення ремонту шукатимуть. Для цього звертатимуться до депутатів міської ради. Їх згода необхідна буде і тоді, коли стануть відомі результати експертизи, яка визначить суму компенсації для жителів затоплених квартир. Нагадаємо, о 10-й вечора в четвер, 6 вересня, через зливу було затоплено 6 квартир в будинку за адресою космонавтів 148Г. Підрядник не закінчив капітальний ремонт даху, який на момент дощу частково був без захисного покриття. Зупинку робіт пояснює відсутністю фінансування з боку департаменту житлово-комунального господарства. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А у будинку на вулиці Театральній 25В у одному з під'їздів відключили газопостачання. Мешканці п'ятиповерхівки 7-й день готують їжу за допомогою електроприладів. Чому склалась така ситуація та що робити людям, дізнавались наші кореспонденти. Тиждень тому до цього будинку приїхали співробітники Миколаївгазу та перекрили мешканцям другого під'їзду газопостачання. Ольга Чемересюк проживає на другому поверсі. Говорить, намагалася з'ясувати у газівників причину. До міськгазу звертались на другий день. У понеділок відключили. Вже у вівторок ми вже звертались туди. Під час проведення комплексного приладового обстеження газопроводів було виявлено виток газу на крані воду до будинку. Для того, щоб усунути цей виток газу, необхідно було перепакувати кран, і ці газонебезпечні роботи завжди супроводжуються відключенням від газопостачання або від цілого будинку, або лише стояка, куди веде цей газопровід. Мешканці під'їзду підозрюють, газ перекрили через мешканця однієї з квартир, який не сплачує за послугу і має борг. Я вважаю, що це дії незаконні, що підставляють нас, щоб у тій квартирі, у якої проблемна 36-та квартира, щоб там не можуть туди дістатись і хочуть, щоб сусіди, значить, на цю людину вплинули і щоб вона відчинила двері. Він просто не відчиняє. Він з нами розмовляти не хоче. Уникає. Він уникає і тих, котрі приходили з міськгазу, стукали і все. Щоправда, вони приходили у неурочний час. Але вони кажуть, що ми домовлятись з ним не будемо. А він не хоче туди йти. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відповідають, борги не пов'язані з перекриттям газопостачання у цьому будинку.
Збором коштів займається ТОВ «Миколаївгазбуд». Вони роблять підрахунки по особовим рахункам і люди сплачують кошти до них. ПАТ «Миколаївгаз» займається лише технічним обслуговуванням газопроводів, до боргів немає ніякого відношення. Якщо людина не хоче допускати до свого приміщення, може бути декілька причин. Або в неї є порушення якесь, і вона не хоче показувати, що в неї є порушення. Наприклад, самовільне приєднання якогось газового приладу, або самовільна допустановка приладів, що не погоджено з проєктом, не отримані техумови. Це є порушенням і вона має бути відключена від газопостачання. У цій квартирі проживає чоловік, у якого є борг за газопостачання. Нам не вдалося поспілкуватися з цією людиною. Між тим, вирішення проблеми напряму залежить від мешканця 31-ї квартири, говорить Еліна Луцкевич. Ми, газівники, виконуємо свої роботи згідно регламенту. Нам треба потрапити в квартиру. Людина не відчиняє. Ми не маємо права туди потрапити. Що ми можемо зробити? Нічого. Звичайно, наші люди йдуть. Наступного дня вони приходять знову, дзвонять у двері, ніхто не відчиняє, вони знову йдуть. Води гарячої ні, не помитися, ні інші процедури зробити. Вот, не постирать, то же самое, стирка собралась, холодной водой не постираешь, кипятильником не нагреешь на стирку. Ну это, то есть, одни такие ущербы, ущербное состояние такое. И по какой вине, если исправно платим, если, почему мы должны быть заложниками? Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Завтра, 11 вересня, в Миколаєві розведуть Южнобузький, Варварівський і Інгульський мости. Про це повідомляє відділ інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради. Як повідомляють в комунальному підприємстві «ЕЛО Автодоріг», завтра, 11 вересня, в акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» прийде ракетний катер «Прилуки». У зв'язку з цим відбудеться розведення миколаївських мостів Південнобузьким і Інгульського. Планується, що розведення мостів пройде з 12 до 13 години. І ми продовжуємо. У рамках Ріверфесту до дня святкування 229-ї річниці Миколаєва на вулиці Лазурна, 5, відбувся патріотичний фестиваль. Городяни подивились техніку головного управління ДСНС та 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. На фестивалі побувала і наша знімальна група. Для всіх бажаючих, особливо для малечі, представлені спеціальні пункти, на яких можна спробувати себе у ролі з пожежного, можна спробувати загасити справжню полум'я за допомогою вогнегасника, попрацювати з великовисотними вогнегасниками, також загасити умовну пожежу, пробігши естафету спочатку по тунелю, а потім за допомогою насоса та спеціальних дитячих рукавів пожежних та стволів, попасти в спеціальну мішень і, в принципі, звук, який ми зараз і чуємо. Тут гасять полум'я з допомогою вогнегасника. Трохи далі свою техніку розмістили військові 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут представлена бойова техніка та зброя. Як розповів командир роти Дмитро Боїштян, сучасний десантник має нову зброю та екіпірування. З значним прибором ПВС-14 американського образця. І отечне производство – це КПР, кінематорний приціл. Особливість приціла в тому, що він працює без батарейки. Каска кевларова з кріпленням, яке йде в комплекті під ПВС-14. Далі – це засоби захисту суставів. Наколенники, також в комплекті йдуть ще й налокотники. Тут представлена техніка, в принципі, вся, що, не вся, а частина техніки, яка у нас стоїть на вооруженні в нашому підрозділенні. Это артиллерийские подразделения, это гаубица Д-30, реактивная система БМ-21. Также это пехота, та техника, которая стоит на пехотном вооружении и само пехотное вооружение обычных десантно-штурмовых рот. Нам показали машину швидкої допомоги. Три таких автівки бригада отримала від США в якості допомоги. Она очень прекрасно себя ведет в управлении по бездорожью и по трассе.
силовой агрегат довольно мощный и хватает мощности для эвакуации огромного количества людей. Одновременно или 6 легко раненых, или 4 тяжело раненых. Для этого сзади находятся 4 специальные полки плюс носилки. То есть машина оборудована полностью для этого дела. Діти вилазили на машини, роздивлялись вогнепальну зброю. Веніаміну Шевчишину сподобалась протитанкова рушниця. Я був в ракетному музеї вже, і тут, це другий раз я бачу техніку. Тому що вона протитанкова, протисамолітна і проти БТР. І проти вертольота. Проти самоліта нету. Ні. Вон та проти самоліта. Там, де ствол вверх піднятий. Виставка військової техніки тривала до 14-ї години. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі вчора відбулася регата на Кубок Святого Миколая. Участь у перегонах брали 27 яхт. Всі екіпажі з Миколаєва. В акваторії Миколаївського яхт-клубу готується до старту регата на Кубок Святого Миколая. Головний суддя вже на судейському катері, а яхти вишикуються на стартову позицію. Вони будуть іменно гонятися на акваторії, щоб весь праздник, який починався вчора, посвящений городу Миколаєву, і сьогодні гонка Святому Миколаєву буде проходити на акваторії яхт-клуба, на акваторії міста, щоб всі горожани бачили наш праздник. Між собою змагались лише дорослі екіпажі – 150 яхтсменів. Клас яхт – крейсерські. Були розподілені на 5 груп. Перегони тривали 5 годин. Пройшло все прекрасно, вони довольні, екіпажі всі довольні, вітер хороший. Так що ми управились по тому часу, що нам було відпущено. Вот именно гоночная погода, которая определяет даже класс того яхтсмена, который на лодке. Микола Дащенко прийшов у вітрильний спорт у 1972 році. За рік вже був чемпіоном Радянського Союзу у класі «Оптиміст». У цій регаті екіпаж його яхти дістався фінішу другим. В першу чергу, мабуть, любов до цього спорту, тому що без любви не можна ходити. Я как тренер говорю, если человек не любит этот спорт или его заставляет, он никогда не станет спортсменом, парусником. Вчера я выиграл, сегодня чуть-чуть проиграл, но в любом случае я второй. Бронзу выбрал жіночий экипаж яхты «Антей». У такому складі команда змагається вже 20 років. Мы наравне с мужчинами гоняемся. Вот, создаем друг другу конкуренцию, и друг друга нравится, что мужчинам нравится, что мы гоняемся, нам нравится, что мужчины гоняются. Мы друзья на дистанции. Олена Міщенко, Валентина Гурова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!